Кінці має початися судове засідання по Атовцю Владу Сорду. Суддя Олексій Шедловський вирішив не пускати пресу. Кажуть, що дуже малий зал і там буде присутній тільки Влад, його адвокат, прокурор, можливо, дружина. Ну, звичайно, що суддя і секретар. Бачимо, тут посилена охорона, правда, не знаю, що тут охороняють. Ніякого кіпіша тут немає. Адвокат Олег Туденко захищає Влада Сорда. Сьогодні має бути перше засідання. На 11 засідання не відбулося, бо не було дозволу слідчого з Києва про те, щоб Влад приймав участь в цьому засіданні в міському суді. Зараз бачимо, всі вже, в принципі, збиралися під кабінетом 21. Зараз має бути перше засідання по цій нагороді. Щойно Влад Сорд сказав, що орден Богдана Хмельницького справжній. Все на місці. Ось він зараз стоїть з дружиною, з адвокатом своїм під кабінетом 21. Має початися цей суд.